Вітаємо глядачів каналу АТВ. Тих, хто готовий слухати і чути. Довіряти чи розрізняти. Констатувати чи аналізувати. Сьогодні ми спробуємо дізнатися правду про першу особу області. А ви зважите всі за та проти. Герой проєкту «Чорне та біле», виконуючи обов'язки голови Сумської облдержадміністрації Іван Боршош. Боршош Іван Семенович, виконуючий обов'язки голови Сумської облдержадміністрації. Народився в селі Великий Раковець Закарпатської області. З 99 по 2002 – головний спеціаліст відділу інформаційно-аналітичної і організаційної роботи, спеціаліст першої категорії відділу організаційної роботи та інформаційно-аналітичного забезпечення, головний спеціаліст, потім заступник за відділу організаційно-кадрової роботи та контролю Сумського міського виконавчого комітету. З 2002 по 2005 – директор Сумського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З 2005 по 2006 – заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. З 2007 по 2010 – помічник-консультант народного депутата України Куликова, потім помічник-консультант народного депутата України Гримчака. З 2014 року – заступник голови, керівник апарату Сумської обласної державної адміністрації. З жовтня 2014-го – виконуючий обов'язки голови Сумської облдержадміністрації. Освіта – Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, вчитель української мови і літератури, зарубіжної літератури. Харківський регіональний інститут Державного управління Національної академії Державного управління при президентові України, магістр Державного управління. Наші вітання, Івана Семеновичу. Чи все в біографії, що ви почули, вірно, чи, можливо, ми про щось забули? Ну, по великому рахунку, все. Були якісь нюанси там. Крім усіх тих посад, я ще був спеціалістом, провідним, головним і так далі. Тобто, пройшов усі ступеньки від найменшого туди. Ну, власне, від спеціаліста першої категорії до заступника міського голови. А так, власне, все правильно. Ну, тож, на початку ми пропонуємо бліц-інтерв'ю, на питання якого ви маєте давати коротку відповідь. Так або ні? Готові? Так. Поїхали. Ви вважаєте себе сумчанином? Звичайно. Пристосовуватися краще, ніж відстоювати свою думку? Ні. А старий друг краще нових двох? Так. Гроші пахнуть? Не знаю. Так або ні? Думаю, що так. Ви завжди розраховуєте лише на себе? На жаль, так. Ну що ж, ви готові почати з нами гру, розіграти партію? Спробуємо. Ну тоді ми будемо розігрувати зараз перше питання. Яку фігуру кольором оберете, таким питання і буде. Той журналіст і почне вам задавати питання. З білих, мабуть. Білі. Ну, починаємо з білого. Іване Семеновичу, ви вважаєте себе чесною людиною і намагаєтеся завжди говорити правду? Так, я вважаю себе чесною людиною і дійсно намагаюся говорити правду. А як же тоді виходить, що в декларації за 2013 рік вказано, що ви маєте дві автівки, до речі, іномарку, одну і другу, недешеву, а доходів – нуль. За рахунок чого заправляли, чи, можливо, взагалі не їздили? На рахунок допомоги своєї сестри, яка є приватним підприємцем, доволі серйозному Російській Федерації. Тобто за її кошт її жили? Свого часу я допомагав встановити цей бізнес, це були 90-ті роки, я був студентом, їздив в Російську Федерацію, є таке місто Сургут. Я працював на різних посадах – і слюсарем, і ремонтником, і будівельником. А потім 4 навігації відпрацював на місцевій станції ОБ. Там був такий у мене катер «Сугемар-1» Ярославець. Я там працював від первинної ланки до помічника капітана. Там, власне, і сколотив певний капітал. Він на сьогодні був доволі непоганим. На той час, скажімо, 22 роки ті гроші мені не були потрібні. Я не був готовий до якогось бізнесу, тому кошти віддав сестрі, так як… У батьків мене тоді вже не було, на жаль. І тому вона змогла з цього зробити бізнес і зараз інколи мені допомагає. Ми назвали приклад міцного сімейного зв'язку. Взагалі я виродом з Закарпаття, а там, як відомо, важливі традиційність, сімейність і релігійність. Це можна сказати і про вас? Думаю, так. Іван Семенович, у вашій біографічній довідці дірка. 4 роки. З 2010 по 2014. Безробітний і одразу після революції заступник губернатора. Спрацювали давні зв'язки, чи все ж таки ви зрештою отримали зароблене за довгі роки відданої дружби з паном Луценком? Ну, зв'язки насправді не працювали. Спрацювала командна гра.
Це перше. По-друге, ці 4,5 роки я, крім усього, ще також займався, я зараз працюю над завершенням своєї дисертації кандидатської. Власне, я не випадав із системи самоврядування чи державного управління. І думаю, що мої навички, як практичні, так і теоретичні, могли б, і зараз думаю, що дещо надобряються в нашій області. Тобто ви запевняєте, що пан Луценко до вашого призначення ніякого відношення не має? Не повірите, він сам був в шоці. Ну, а те, що ви скільки років, якщо я не помиляюся, не менше 10, з ним пліч-опліч, починаючи з народної самооборони, ніяк не спрацювало? Ніяк і вам такого авансу не дало? Якщо вже ж ми обіцяли про правду, він був здивований і шокований, бо, власне, на зламі політичних еліт або на зміні системи політичної, також, на жаль, ну, відомі факти, коли, ну, напевно, були спроби брати хабарів. Так от, повірте, в моїй ситуації були розмови, власне, ну, ні для кого не секрет, що ми прийшли до влади на хвилі Майдану. Були консультації з усіма на той час політичними силами, які брали участь у Революції Гідності. Безумовно, підбирались кадри, які мали відношення до служби державної або до служби в органах місцевого самоврядування, мали якісь особисті характеристики і так далі. Як на мене, мабуть, саме це і спрацювало. Ну, я думаю, що Юрія Луценка ви сміливо можете назвати своїм другом. А взагалі, наскільки багато у вас друзів, і як ви встановлюєте дистанцію між вашою посадою і кількістю людей, які вас знають і поважають? Дійсно, чогось дистанція є. Знаєте, ну, про Юрія Луценка ми насправді знайомі з 1998 року. А десь друзями стали з 2000 року, коли були перші проблеми у мене і в його дещо. Не помилилася, більше 10 років. Ну, вже скоро 15, так. І я знав Юрія Луценка як депутата Рівненської обласної ради, як безробітнього, як працівника центральних органів виконавчої влади, бо він був свого часу помічником прем'єр-міністра, до речі. Це також, якби в'їхав його біографії, про яку мало кажуть, де він набувався досвіду якраз чиновника. Був міністром, і я вам скажу вам відверто, я, ну, мав можливість, скажімо, вітати його з днями народження як безробітного, так і в якості міністра. Людина абсолютно одинакова. Ми поза кадром, поза державних установ досі спілкуємось на ти. Ми дійсно в темі там сімейних і так далі. І це абсолютно не впливає на мою ситуацію. Більше він того, нас підтримує все ж таки. А ні, він каже, навіщо це тобі треба зараз? І навіть і таке буває. А щодо інших людей? Щодо інших, ну, друзів насправді багато не буває. І у мене в житті, на жаль, були і такі моменти, коли, от, скажімо, 2006 рік, ми програли вибори, треба це зізнатися міського голови. Я, скажімо, був у команді Сергія Кличка. Об'єктивно, Мінаєв був сильніший, він переміг. І, як зараз пам'ятаю, близько тисячі абонентів, ну, у мене в телефонній книжці, із них залишилось 6. Тобто 994 можна було витирати, бо протягом 3-4 місяців жодного дзвінка. Це стало гарним уроком, власне, якщо й були якісь сумніви, то дійсно. А сьогодні це тим більше видно, що люди приходять, деякі відверто в очах видно, ну, якщо пробачте вже за правду, ненависть, заздрість, бажання там помститися, напевно, можливо, там, а просто зайняти твої позиції, твоє місце, такі також бувають. Але бувають і щирі люди, і це дуже приємно. Особливо це, ну, сьогоднішні молоді люди, це учасники АТО, от вони якось чимось інше, вони світліші. А багато залишилося з тих, що тоді залишили в телефоні до сьогодні? Якраз оті шестеро залишилися. Залишились. Іван Семенович, 11-й рік, пригадаємо, да, історія з викраденням вас як лідера місцевої народної самооборони. Це піар-акція, чи все ж таки був такий факт? Готовий присягати на Біблії, що це був такий факт. Більше того, готовий зараз свідчити. На жаль, нас тоді обдурили, ну, не мали достатнього досвіду, ресурсів і навіть коштів для того, аби наняти адвоката. А насправді після цієї акції єдине, що мені допомогло, це третій телефон, який був у кармані. І номер, який зберегли з виборів. Я його на пам'ять знаю, скажу вам чесно, тому тут цей номер років 20 існує, ну, можливо, 15, але, тобто, в цьому немає великих проблем, і, ну, тобто, знаю його і зараз. Питання в тому, що після цієї події була нечесна позиція прокуратури і місцевої міліції. Угу. Коли мені потиснули руки, сказали, ми були неправі, вибачте, давайте вернемось на точку А. От, моя була позиція. Офіційне вибачення публічне, так як це було на сайті ВМВС, спростування інформації з вибаченням, і ми готові працювати далі. Вони пообіцяли, на ранок була ще більш брехлива інформація. Далі я подав до прокуратури, прокуратура не приймала мій позов, ну, там, це довга історія детективна, тим не менше зареєстрували звернення, там мені друзі допомогли його написати.
Так потім, може зараз, користуючись нагодою, статусом? Потім вони протягом, здається, місяця, можливо, ні, тут я не є юристом, на жаль, а я чекав на відповідь, підтвердження або спростування фактів. Там брехня була в чотирьох моментах, я можу їх, ну, якби, по пам'яті знаю. Я не був доставлений до органів МВС, мене дійсно не було. Мені ніхто не читав лекцію, це образливо. У наркодиспансері я там також не був, мене туди не заставляли. Це все доказано фактами, бо разом з друзями я туди був, були представники Служби безпеки, прокуратури. Журнал перевірили, пронумерували, жодних записів, і там не було. Ну і так далі, і так далі. Тобто факти чотири, які вони збрехали, були сфальшовані. Я чекав підтвердження з прокуратури, аби подати до суду. Прокуратура, ну там ховався мій слідчий, там ми зайшли в приймальню прокурора. Секретарка недосвідчена показала, що вихідний лист є, тобто начебто мені направили, але я його не отримав. Ну є такі, пробачте, фінти прокурорські. Через днів чотири все-таки ми добилися, там через народних депутатів нам дали відповідь. Але вже було втрачено три дні, коли можна було подати до суду. То факти, котрі виклала міліція, були спростовані. І далі було написано, маєте можливість звернутися до суду. Мститися але зараз не будете. Та вже немає з ким такого. А взагалі ця історія вас змінила як людину чи навчила чогось? Вона підтвердила, що люди, які ходять в тих кабінетах, також тимчасові, як і ми всі на землі. І тому, знаєте, тратити час на помсту, коли можна жити зараз, ну, думаю, що цього не варто. Вони і так слабкі тим, що брехали і ховалися. Ну, взагалі, на перший погляд, ви доволі добра і м'яка людина. Це лише перший погляд. Хай про це люди кажуть, я не готовий про це казати. Ви себе взагалі не оцінюєте? Я оцінюю деякі дії, і деколи критично, деколи навіть і схвально. Ну, мабуть, саме ця м'якість, яка сприймається, от, наприклад, да, жінкою, яка поряд в студії, дозволила вам спрацюватися з одіозним губернатором Володимиром Щербаним? Скажу, знаєте, зараз інколи мені це допомагало, бо насправді спрацюватися – це дуже круто звучить. Володимир Щербань був настільки, мені здається, одіозним губернатором, але це мінус зараз, я кажу, як негативно, що він керівників підрозділів не вважав за рівних собі, напевно. Я, як і десятки тих людей, які працювали тоді керівниками структурних підрозділів, мав можливість бути в його кабінеті от за всю каденцію разів 7, можливо, 8. Тобто, ну, він не спускався до такого рівня, він вважав, ну, можливо, це його право, це от. От тоді, тому єдине, що я чув і намагався робити, от, нас мотивувало дуже потужно. Коли я проходив співбесіду, ну, спочатку в нас в Сумах, тоді в Києві, в міністерстві, то мені казали одну фразу: твоя основна робота – привозити з Києва кошти в Суми. Я вважаю це найбільшим стимулом сьогодні для чиновників. Бо, власне, державне управління, крім лобізму в гарному смислі цього сенсу, особливо не може впливати на процес. Так, боротьба з хабарництвом, з корупцією, система роботи – це потрібно. Але без фінансової незалежності, особливих показників ти не можеш. Мабуть, в свій час тоді багато привезли, чи за які такі заслуги вам Щербань квартиру? Мені не Щербань квартиру дала міська рада. Але я тоді, у 2002 чи 2001 році, став кращим керівником в Україні. Ми отримали найбільше фінансування. Це було, якщо в доларовому еквіваленті, десь порядка 400 тисяч доларів на рік. Для порівняння, Донецьк отримував відсотків на 70 менше за суму. Ми лобіювали і ми, власне, відкривали ряд об'єктів, такі як тоді на той час кризовий центр соціально-психологічної допомоги був другий в Україні. Не ризикнули інші, ризикнули ми. У нас це вийшло. Нас відзначили в кабінет міністрів, його, до речі, також подякую на той час. Ну, цю відзнаку взагалі всі пам'ятають, вона дивувала і пишалася, напевно, цим. Цікаво, в чому був ваш секрет? Чи це було таке збільшене фінансування питань, пов'язаних із молоддю? І ви сказали, що із Щербанем працювали, ну, доволі рідко його бачили. Сьогодні як ви працюєте зі своїми підлеглими? У мене двері відкриті протягом всього робочого дня. Власне, я не ділю на своїх чужих, або чи це заступник, чи це керівник управління, чи спеціаліст. Тут якраз, ну, я зробив висновки з тієї позиції. Тим не менше, я хочу сказати, що у мене був достатньо потужний вчитель на той час, це був Микола Соколов, заступник, а тоді перший заступник губернатора. От його рівень знань, навичок і, власне, його техніка ведіння, да, от такої державної служби, мені імпонувала і імпонує зараз. От я вважаю, що багато чого на той час позитивно, от я не хотів і намагаюся зараз впроваджувати. Тому мені дійсно дуже допомагав Микола Олександрович. Власне, ті всі проекти, які ми брали, сміливі, не на тому часі, так, а вони були з його благословення. Були наші ідеї, а далі підтримка і розуміння.
Власне, сьогодні от, ну, бачу свою роботу у підтримці молодих і талановитих. І такі люди зараз також є у владі. Тоді ви зробили краще управління, а сьогодні у вас вже вся область, регіон. Що ви отримали у спадок від попередників і що за цей період встигли зробити самі, самостійно? Насправді, не дуже чесно казати, що це попередник. Я був і залишаюсь членом тієї команди, яка була, попри всі ситуації, яка сьогодні є, і з очільником попереднім і так далі, ми є одної команди. До цієї команди була ще одна команда, скажімо ну, так. Якщо так, то, власне, що ми зробили? Перше, це ми повернули всі борги 11, 12, 13 і 14 років, які висіли. Ви ж пам'ятаєте, як працювали казначейства державні, в тому числі на Сумщині. Сьогодні казначейство сплачує борги, якщо так можна сказати, бо фінанси цього року не пізніше вересня цього року. Тобто є жовтень, є листопад, звичайно. Ми отримуємо мало коштів, це об'єктивно, бо йде війна, на жаль, в Україні. Є багато боргів, які також погашаються. І забезпеченість фінансова бажала би мати краще. Тим не менше, як мені здається, ми намагаємося і, власне, багато в чому ламаємо хребет тим корупційним схемам, коли нам це відомо, думаю, що і вам. Вимагали 10%, 15%, не знаю, скільки ще. Це те, що ваші кошти, які ви заробили, власне, маєте їх на рахунках, щоб ви їх отримали. Скажу більше, що до мене приходили люди і запитували, кому, куди віддавати. І таке було. Так що, я думаю, це якраз є перемоги непоганої. Кадрова система, щоб не казали, власне, сьогодні брати на роботу одіозних людей становиться набагато гірше. Так, були помилки, і ми їх мусимо визнавати. Тим не менше, моя стійка позиція, перше, і я це підтверджував документами, що прийшли ЗІ зараз, і зараз готовий казати, будь-які кадрові моменти тільки через конкурс, там, де це потрібно. Угу. Ну, все ж таки, Володимир Шульга, які у вас стосунки з екс-губернатором? Саме чому я питаю, бо коли прийшов правий сектор за ним до стін обласної ради, ви його захищали. Скажу чесно, я не його захищав, я захищав порядок. Мені було соромно, що міліціонери стояли за 20 метрів і боялися щось зробити. Якщо, не знаю, я чув, що є таке існує відео, я бачив, там дівчина знімала. Мої слова були наступного змісту. Якщо ви хочете пробачити розборок, вирішувати питання, вийдіть у двір або ще кудись розбирайтеся. Якщо я казав про попередній свій досвід, то там у гарному смислі лобізм грав свою роль. Сьогодні, на жаль, а можливо на щастя, у таких моментів немає. Хоча саме причетність міського голови вже до команди нових, реформаторів чи до демократів, дає великий посил і шанс для того, щоб вирішувати питання такого стратегічного характеру, саме краще і ефективніше. Ні для кого не є секретом, що, скажімо, більшість у Верховній Раді відповідно лобіює свої регіони. Це було, є і, напевно, буде. І в цьому немає нічого поганого. Хоча люди і там, і там. Але ми мусимо говорити про те, що є прогресивний міський голова, котрий може зайти, переконати, сказати і зробити. А є люди, котрі, ну, скажімо, системні, були люди тієї системи, які, ну, пробачте, я не хочу назвати прізвищ, стоплюжили своє ім'я. Отже, вони не є, ну, не є соціальними авторитетами в місті і не можуть бути переконливим аргументом, скажімо, на рівні держави при вирішенні тих чи інших питань. Тому тут, мені здається, що саме Олександр Лисенко перемагає. Він має більше шансів, більше того, його політична сила сьогодні представлена в парламенті, а є членом більшості, є представниками уряду українського, а отже, йому як політику, не як міському голові, легше знайти, ну, якусь там порозуміння і відповідно лобіювати інтереси рідного міста краще, ніж хтось інший. Тому, ну, так, мені здається, соціальний авторитет міського голови, да, людина, яка керує, визначає громада. Олександр Лисенко тимчасово, як він сам каже, на цій посаді, да, лише на півтора роки. От будуть нові вибори, побачимо соціальний авторитет, який хто має. До речі, ви вже місяць ніби і перша особа в області з приставкою ВУ. Ви не пройшли випробування на вірність? Чи взагалі, от вас висунув на цю посаду як на губернатора кандидатуру вашу Майдан? Буквально через два дні Майдан висуває Миколу Клочка. Ви вже якось домовились там на горі з президентом? Хто буде губернатором? Я би сказав зразу на перше питання відповідь. Насправді вибори також були. Ось цей соціальний авторитаризм якраз визначався виборами. Угу. На той час Лисенко переміг із серйозним відривом. Тому авторитет його в такому числі. А чи на півроку, чи на місяць? Буде це вже питання, тому що була не черговість вибори. Були позачергові вибори, або дочасні. Тому тут великий знак запитання. Щодо позиції Майдану, ну, це, мабуть, більше запитання до їх. Так ви вже там домовилися, хто буде, ви чи Клочко, Я думаю, що це визначить президент, бо це його виключна компетенція. І, власне, повірте, не в цьому справа, хто буде. Питання в тому, куди ми будемо рухатися, з якою програмою, з якою командою.
Власне, повірте, в мене немає корони, і я себе непогано почуваю на рівні заступника, чи ще куди мене визначить громада, чи Майдан, чи ще хтось. Але питання в іншому, що необхідні зміни, і, власне, оця, що ви називаєте, не в цьому справа, повірте. Справа в тому, що сьогодні замість 4 очільників, 2, а роботи стільки ж. А часу 24 години також на добу, і це достатньо важко, і тут якось показати динаміку чи ефективність роботи вкрай важко, тим більше в цій ситуації, яка є держава. Чи достатньо вам знань і уміння, аби показати цю динаміку? Ви магістр державного управління, перша освіта у вас вчитель. Чи плануєте ви якось розвиватися і самовдосконалюватися далі, чи вважаєте того багажу, що є, його достатньо цілком, аби бути першою особою області? Хтось із великих казав, що той, хто зупиняється, той помирає. Знань ніколи не буває достатньо, але незнання основне, що є досвід. І, власне, є ситуація, в якій ти працюєш. Сьогодні не найкраща ситуація, йде війна, розвал економіки. Не хотілося б повторяти ті самі слова, валити щось на попередників і так далі, хоча це хотілося б кожному. Але вважаю, що я не гірший за інших претендентів, якщо на те пішло. З іншого боку, кажу, що сприйму будь-кого, і це очевидно, об'єктивно. Не в цьому є основна сутність. А те, що людина рухається вперед чи догори, я вважаю це абсолютно нормальним, особливо для мужчини, і хоча б для того, щоб переконати жінку, що вона зробила правильний вибір, як варіант. Ви сказали, що приймете будь-який вибір президента, а ваша реакція на голосування Геомайдан, чи не образилися ви на те, що два кандидати? Абсолютно. Справа в тому, що якщо був би перший варіант, президент би не мав вибору. Хоча, чесно скажу, не Геомайдан визначає позицію президента. І я свідомий того, що, можливо, навіть президент про це не знає, про ці всі рухи. Єдине, що це стало лакмусовим папірцем і для мене, що дякую Майдану за те, що він визнав, що я вартий керувати областю. Цього для мене абсолютно достатньо. Угу. Після Майдану, отримавши посаду заступника голови обладміністрації, на що балотувалися в нардепи? Є три причини. Перше, те, що я вже казав. Щоб не стояти на місці. Абсолютно. Друге, це дуже непоганий досвід. І третє, отут якраз грав фактор Юрія Луценка. Бо не для кого не є секретом, напевно, що шостка, той мій округ, так званий, на якому я балотувався і програв, він є складним для Сумської області. Скажу більше, бажаючих особливо не було там брати участь. Так званих парашутистів також не було. І от постало питання захистити результат. Тобто мажоритарник, який балотується на території відповідного округу, його ще однією з основних задач, бо їх 4 насправді, або 5 буває, він ставить за мету підтягнути політичну силу або зберегти результат політичної сили. Так отут технологічна відповідь. Кандидат в депутати має свого представника в комісії кожній, так? Має свою довірену особу, яка може відстоювати юридичні питання. Власне, їздить по території там, міст, районів і агітує поряд із собою, а радше із політичної сили і про себе каже, тобто тут два в одному. І якщо не буде кандидата, так, мені не поталанило, бо це не мій округ, я це знав, і повірте мені, що я був готовий до такого результату. Хоча, скажу, він, якщо в кількісному визначенні, то, скажімо, Іван Боршош набрав не менше голосів, ніж Суганяка, Медуниця чи Лаврик на своїх, чи тим більше Бухарів на своїм. Тобто, що в кількісному ми майже одинаково кількість. Там різниця в декількох сотнях, а десь навіть я більше взяв, ніж ті, що прийшли до Верховної Ради. Тому питання, знову ж таки, непоганий результат рейтингу президента, майже 22%. Під 30%, а в Конотопі за 40%. Тобто я половину переміг, Конотоп, наприклад, за нами був. Шостку ми програли з об'єктивних будь-яких питань. Тому я не скажу, це дуже добрий досвід, повірте. Спілкування з людьми, переконання людей, особливо найважчого округу, як я вважаю. Це дуже добре. Зрештою, отримане підвищення до виконувача обов'язків голови адміністрації. Це не є підвищенням. Це не підвищення, не заохочення за програш на виборах. Абсолютно. Тим більше, що це тимчасовий момент. Другий, навантаженість разів у 5 більше. І третє, повірте, що це технологічно зараз. Я бачу, що ви не вважаєте, що ви програли вибори, судячи з настрою. Я знав, на що йду, розумієте. Ми отримали результат президентський, ту команду, яку я підтримую, підтримую. Тому, власне, чи присутність у Верховній Раді є самим ціллю? Ні, не є. Мені цікаво, все ж таки, психологічно. До парламенту ви не пройшли. Посада губернатора з приставкою ВО, і при цьому величезна відповідальність за область, вона залишається. Зумовно. Попри все, що я назвала. І як ви з цим справляєтесь, як себе так мотивуєте, аби все
виходили? Ну, по-перше, без зайвого пафосу скажу, що ваші зараз на передовій, це правда. І тому наше завдання, як би там не було, ми мусимо забезпечити мир і спокій. І думаю, що левова частка нашого часу сьогодні йде також на те, аби забезпечити територіальну цілісність і, власне, мир і спокій на території нашої області. Майже щодня зустрічаємося з силовиками, проводимо наради і якраз контролюємо це питання. Другий момент – це дуже гарна школа, це правда. І мені дійсно поталанило. Єдине, що достатньо багато часу це забирає. Але повірте, навіть у цих умовах Сумщина виконала бюджет, тобто завдання перед державою. Це є, я вважаю, достатньо гарною ознакою. По-друге, якщо буде на це воля Божа, ми отримуємо 105 мільйонів. І, власне, вперше за 7 останніх років ми перейдемо з 2014 року, з зарплатою 2014 року. Тобто останні 7 років ми отримали заробітну плату. Це бюджет, да, наповнення. І останній місяць йшов за рахунок наступного місяця, наступного року. Сьогодні ми закриваємо 14-й рік у 14-му році. Це гарний знак, особливо тоді, коли Україні важко. Тобто, думаю, що, можливо, менше стали красти. Можливо, хтось працював на батьківщину більш потужно. І, власне, велика подяка нашим нардепам, особисто Олегу Медуниці, який доклав зусиль, переконав Кабмін про те, що нам дійсно потрібна субвенція. І ми дійсно закриваємо цей рік позитивно. Ну, відповідально. Відповідальність починається з себе. А ви вже так не ризикуєте власним життям? Ну, я маю на увазі те славнозвісне відео, в якому, як тоді стверджували даїшники, ви кермували автомобілем у нетверезому стані. Абсолютно гарне запитання. Знаєте, на останніх виборах, на передостанніх до обласної ради, я тисячі разів відповідав і готовий зараз сказати. Дійсно, я був неправий. Єдине питання, що мене скомпрометували, там зіграли, це все деталі. Я порушив правила дорожнього руху, я заплатив штраф. Я зробив висновок і, повірте, сьогодні ви мене на ланцюгу не затягнете в автомобілі. І, хоча на той час я був безробітним, без якихось перспектив. І дійсно якийсь там стан був такий. Ну, коли ти в опозиції, декілька років поспіль і так далі. Але я не знімаю з себе вину і з іншого боку я хочу сказати, що в мене немає крил за спиною. Я не ангел, я такий, який є. Я, як і кожна людина, маю право на помилку. На жаль, я скористався цим правом. На жаль. Я вчинив помилку, я був покараний хоча б тим штрафом, коли ти безробітний, то для тебе там та сума достатньо вагома. А по-друге, просто, знаєте, коли звинувачують, от цікаво подивитися в очі тим, хто звинувачує. Я мав розмову з десятками регіоналів, які казали, о, ти бачиш, ти попався. От кожного питав, от скажи чесно, була така ситуація? Звісно, була. Мільйон разів, мабуть. От. А чого саме я? Бо, ну, я скажу вам всю правду. По-перше, в мене попросили хабар. От. Ні, ну, по-перше, я нарушив це дійсно. Так? Я порушив правила руху і це факт. По-друге, попросили хабар. Звичайно, що я на це не пішов. Я не свята людина, тим не менше. Зупинив начальник ДАІ, випадково 5 машин ДАІ їхало, випадково журналісти машина, випадково ця грузова, яка забирає мою машину. Ну, 7 машин випадково. Да. А от випадково попросили достатньо потужну для мене суму. Ну, зразу дзвонились у Київ, що цього рибка поймалася, все класно. Тобі сказали, дасте грошей, ми закриємо. А, ну, по-друге, це якраз був міліціонер з Донецька, який сказав, у нас є такі, там, будеш умнічати, значить, буде одна ситуація, якщо підеш на ковер до керівництва, то буде інша ситуація. Тобто зараз ні, зараз так не порушуємо. Ви не повірите, це таке гарне щеплення, знаєте, так? Що зараз, ну, по-перше, так сталося по здоров'ю, що я вже, тут, на жаль, чи не знаю, як казати, але я не вживаю спиртне, ну, не маю такої можливості, власне, здоров'я має не те. По-друге, дійсно соромно. Зараз я вже кажу, бо я тисячі разів це людям казав. Я і красиві. Думаю, що визнавати помилки, реально, це є якість справжнього чоловіка, без прибільшення. І ви сказали, що сьогодні не вживаєте алкоголь, я вже не кажу про автівки взагалі. Ну, я сподіваюся, що ви продовжуєте співати під гітару у колі друзів. Чим намагаюся, мало часу, на жаль. Ну, все ж таки, це є таке. Ну, буває, звичайно. Буває. Яка улюблена пісня? Яку найчастіше? Ну, їх багато. Кльон, синя птиця, і вона, це з українських виконавців. І сьогодні ви сказали, що, власне, ви знаходитеся у тилу, тому вам легше, бо є передова, є фронт. А хто тил для Івана Боршиша? Хто тут в тилу? Ну, Паша, це моя дитина. І це людина, ради якої ти здатен на все, і, напевно, це найслабше місце в кожної людини. Ну, звичайно, команда, друзі, сім'я, тут все переплилось, напевно, і робота, і все, бо зараз
такий момент. Важко розпізнати, де що, да? Де друзі, де сім'я, де робота, часу, все, жаль, дуже мало. Разом. А що стосується передової, ну, достатньо часто буває, я думаю, що якраз це не є предметом для хизування, але, ну, думаю, що наступний наш візит буде десь під Новий рік. Ми зараз запланували зібрати, ну, десь так пару десяток машин допомоги нашим військам, саме такий новорічний подарунків. Це квіти, конфети, солодощі, якісь там апельсини, банани і так далі. Тобто якесь відчуття свята подарувати. І звернулися до освітян, аби діти, до речі, я бачив, і мене це більше всього вражало, що от привозиш там подарунки там нашим хлопцям і все, вони питають, от листи привезли, от вони, якби, це найбільш затребуваний продукт. Малюночок там все, вони це як талісман ховають сюди до серця. І власне, оце вражало настільки, от, що, ну, я думаю, що і це також потрібно. Ну, я думаю, що настрій, і ви нам ще заспіваєте в іншому форматі в проєктах нашого телеканалу, я просто в цьому впевнена. А на сьогодні наше інтерв'ю завершено. Далі слово незалежному експерту. Наскільки ви були щирим у своїх відповідях? Навіть з першої нашої зустрічі і співбесіди я зрозумів, що ця людина має шанс попасти до органів влади і, можливо, на значний термін. Тому що, ну, по-перше, дуже гарне володіння українською мовою. Друге, якесь філософське бачення життя і роботи, на яку він йшов. Йому до душі політика. Політика, яка не всім подобається, але він міг аналізувати і використовувати це в своїй житті, в своїй роботі. Іван Семенович дійсно, мабуть, та людина, яка на сьогодні і політично, і гуманітарно, морально, в якійсь мірі готова до тієї роботи, яка на сьогодні, яку на сьогодні він виконує. Дійсно, мабуть, є якісь недоліки. Це швидкість його реагування, можливо, десь в якійсь мірі, яким чином аналітика і політична заангажованість в якійсь ступені буває. Але сьогодні це для всіх політиків, мабуть, є мінусом, тому що ми повинні просто сьогодні, знаходячись на таких посадах, використовувати в першу чергу свій досвід для роботи з територіальною громадою. Тому що наша громада завжди різношерстна. Кількість партій громадських організацій зашкалює, і тому ми повинні працювати з усіма в однаковому полі на рівних правах. Такою була думка експерта. Втім, що правда, що ні, де біле, а де чорно, у відповідях нашого героя вирішувати вам, шановні глядачі. Зрештою, ідеальних людей не існує. Ви дивилися проект «Чорне та біле» на каналі АТВ. Будьте розбірливими.